справжнє свято для жителів села Луганське Бахмутського району. 15 квітня у селі після капітального ремонту відкрили амбулаторію сімейної медицини. Нова будівля оснащена усім необхідним і тепер функціонуватиме наповну. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Це прифронтове селище Луганське на Донеччині. Більше 20 років тут працювала єдина медична амбулаторія, яка була в аварійному стані. Втім, 15 квітня завершили капітальний ремонт медичної установи та урочисто перерізали стрічку. Галина Степанівна – місцева жителька. Вона розповідає, що не пам'ятає, коли в останній був капітальний ремонт, але добре пам'ятає, в якому стані амбулаторія знаходилась нещодавно. Це все, що, о чому ми могли мечтати, місцеві жителі, от все свершилось. Лишь бы больше не повторялось вот эти бомбежки и вот это все. Что до этого? Лежишь под капельницей и сыпется тебе на потолок и на голову вся штукатурка и шлак с потолка, потому что все было, все разбито, все холодина неимоверная. Пока прокапаешься, пока процедуры примешь, замерзаешь, конечно. Ремонт амбулаторії обійшовся у 1,5 мільйона гривень. Реалізація його стала можлива за підтримки представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Представник Червоного Хреста розповідає, що основну будівлю амбулаторії було пошкоджено, тому установу вирішили розмістити поруч. Робота виконувалася в дві черги в період з кінця 2019 року по квітень 2021 року. В результаті робот було виконано повний комплекс внутрішніх упереджувальних робіт, замінено внутрішні двері, замінено повністю всі інженерні системи забезпечення будівлі, встановлено нове сантехнічне обладнання. Але змін будівля зазнала не лише всередині, але й зовні. Нами було повністю відремонтовано покрівлю будівлі, виконано теплоізоляцію та упередження фасадів та цоколів будівлі. У новому приміщенні створили всі умови для надання якісної первинної допомоги. Нове медичне обладнання, оновлений дизайн кабінетів та повноцінний доступ до медичної допомоги для маломобільних груп. Тепер 2000 жителів селища зможуть лікуватись у комфортних умовах. В этой амбулатории не было даже текущего ремонта. То есть представьте, стены, которым 50 лет от момента постройки, которые не видели никакого ремонта. Все, еще добавим войну, разруху, вылетавшие окна от осколков снарядов, холод, так как отопления не было, перебои с электричеством. То есть стены были превращены просто в труху, были видны сквозные щели на улицу. Все было сделано в очень короткие сроки, очень быстро, по современным взглядам на ремонты, использованы современные материалы. Приходишь, видим только красоту, уют. Все это способствует нашей благотворной работе. Мы не отвлекаемся на вторичные какие-то моменты, мы занимаемся работой. Також персоналу передали новий автомобіль «Рено Дастер». Позашляховик було придбано Донецьку облдержадміністрацію у рамках реалізації закону України про підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості.